12 сосен замість однієї ялинки засвітили на центральній площі Кропивницького. Прикрасили їх на честь міст героїв, а також Збройних сил України та волонтерів. Поряд розмістили вольєр з кроликами, символом 2023 року. Тварин привезли з Кропивницького району. Ми пішли взагалі ось так, але затрималися біля ялиночки ЗСУ. Є новорічний настрій? Ой, чесно кажучи, не дуже. Проходила там біля ялинок, де Харків і Херсон, то ледь стримала сльози. Переселенці зі Сходу зібрались біля новорічного дерева на честь Маріуполя. Пані Валентина із Бахмута. Жінка стурбована ситуацією у рідному місті. Але разом із друзями прийшла на площу заради дітей. Краматорськ, Костянтинівка, це Слов'янськ. Ми переселенці з Донеччини. Зараз дуже тяжко на нашій родині. Зараз Бахмут бореться за нашу перемогу. Ми дуже бажаємо в цей день, ми, наші діти, перемоги нашої держави. І дуже в цей святий день ми бажаємо здоров'я нашим воїнам, здоров'я та щастя нашим мирним мешканцям. На імпровізованій сцені містечка показують різдвяні вистави. Головна тема, як в декораціях, так і на сцені, присвячена захисникам України. З нашими героїчними захисниками Збройних сил України! Засяй! Після святкових вистав із щедрівками Святий Миколай запалив вогники на кожній з 12 сосен, а ще пообіцяв усім подарунки по заслугам. Свято наше гарне, зіпсоване москалями, ну нічого, ми переживемо. Для них ми з ЗСУ підготували добрі різочки, так що, друзі, тримаємося, обов'язково переможемо. Після церемонії запалення вогників під кожним новорічним деревом на малечу чекали ласощі. Діти подарункам радіють, проте більше ніж Нового року чекають на перемогу України. Тому що дуже хочеться домой, в Маріуполь, к родним, тому що родних нету, папа на передовій. Новорічне містечко прикрашатиме площу Героїв Майдану до 9 січня. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.